Величезний привіт, запрошую вас в копійочку. Подивимось, які сьогодні акції в копійочки. Так, серветки. Ну, в рюкзак, в сумку. 3,90, знижка 50%. Ось такі антибактеріальні також зі знижкою 50%, 15 штук, 4,90. Ось такі трішки більші, тут вже 48 штук. Ой, продасться. Можна придбати майже за 25 гривень. Так, щось все одно не хоче воно від нього стояти, навіть те, що впало. Ось так, їх туди всередині. Упаковку велику з клапаном 100 штук, 35 гривень зараз можна придбати. І антибактеріальні з клапаном 120 штук, 40, ну заокруглюю ті кубіки, 48 гривень. Так, цієї ж марки рушники паперові, двошарові, 50 відривів, 37,90. Це йдуть паперові рушники Диво, також двошарові. Так, я бачу, що гала для ручного прання навіть ще трішки більше впала, знижка 40%, в ціні 25 гривень. Так, ну 300 грамів ручне прання, морська свіжість та французький аромат. 28 гривень Франція. Так, подивимось, чисті чи миючі. 20 штук капсул «Чисте чудо», вони йдуть універсальні, 130 гривень. Заокруглюють ці ціни. Капсули для прання «Зося», 4 в одному та «Колор» по 75 гривень, знижка 40%. В упаковці 12 штук. Лоск можна придбати за 190, ну, 200 гривень. 200 гривень, 15 та 13 штук. В акції капсули Савекс 15 штук в упаковці, 170 гривень. Так, Зося, це плямовий відник якийсь новий з'явився в копійочці, 30 гривень зараз він, 200 грамів. Так, бачучи, ось такі плямові відники, да? Парус без фосфатів, 450 грамів зі знижкою, майже 58 гривень. І точнісінько такий самий, тільки для кольорових речей, також вага йде 450 грамів. Так, пікай, не хоче пікати. Ну, він в таку саму ціну зі знижкою, 57,90. Кисневий плямовий відник, місіс Хелен, вага 900 грамів, 120 гривень. Так, ось такий засіб, ополіскувач для тканини по 35 гривень. Тут йде цілий літр. Сілан зараз в акції по 90 гривень. Скільки там його? 770 та 880 грамів. Дивно, от ціна однакова, да? 90, ну 91 гривня, на 2 гривні, на 1 гривню дорожче. Але 100 грамів більше. В акції зараз ось такий ополіскувач великий, «Чисте чудо», 2 літри, ціна 45 гривень. В акції «Савекс» по 80 гривень. Гелі для прання «Зося», колор і універсальний, 2 літри, по 70 гривень зараз. Порошок «Персіл» вагою 2700 можна придбати за 350 гривень, а порошок «Тайт Колор» 2 кілограми 200 гривень. В акції «Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин» по 65 гривень, 250 грамів, а «Лакалут» 103 гривні, 300 грамів. А ось такий просто «Дент» зараз можна взяти зі знижкою, 750 грамів, 45 гривень. Так, я не знаю, що це за фарба «Дебют», але вона по 30 гривень зараз, непогана ціна. Я ці гелі для душу бачу тільки в... не гелі для душу, вибачаюся, шампуні бачу тільки в магазині «Копійочка», більше їх ніде немає. 80 гривень, шампунь 350 грамів «Палмолів». В акції зараз йдуть кепки чоловічі. Три кольори бачу, да? Да, а, ще сіра є. Оп, продасться. Ось така ще сіренька. Так, по 30 гривень. Непогана акція. 30 гривень на оці таблетки для бачка в унітазу. Тут 4 штучки по 50 грамів. Морська свіжість та лаванда. Так.
Так, 30 гривень морська свіжість та хвоя. Морська свіжість та цитрус. До речі, хороша зараз акція, можна придбати. Так, по 10 гривень 90 копійок садочок, напій, нектар, дитячий мультифрукт. Крекер зараз можна придбати за 18,90 від Яріч. Тут у нас какао, вершковий і цибуля. Усі йдуть в одну ціну. Так, хуторянка. По 100 гривень кришки. Мені кажеться, акція, а де ж знижка? 50 штук в упаковці. Знижка 45% на прямокутні ось такі тарілки. 50 гривень. Знижка 45%. Так, великі обідні також зі знижкою. Зараз 50 гривень. Фарбу паліт можна придбати. До речі, хороша фарба, хороша ціна на фарбу паліт. Зверніть увагу, хто користується. Зараз вона по 61 гривні 90 копійок. Жіноча гігієна Always по 37,90. Так, що тут у нас? Прищіпки. Прищіпки пластикові 30 гривень, 20 штук в упаковці. Так, а це ще у нас шторка, сітка, антимоскітна, 70 гривень. Так, ну ці серветки я вам вже показував, тут 100 штук в упаковці, 35 гривень. Засіб для миття посуду Карма, сода ефект без хлору. Скільки тут? 500, здається, да? Також зі знижкою хорошою, 35% знижка. Зі знижкою жіночі станочки для гоління Венус, 3 штуки в упаковці. Від торгової марки Бік також в акції, тут 4 станочки в упаковці йдуть. І ось такі можна придбати за 60 гривень. Тут раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Зі знижкою ось така щітка «Почухай спинку», мочалка для тіла, 38 гривень. Дуру мило для рук, пляшка йде з дозатором, 300 грамів, 47,90. А ось такі можна придбати за 37,90, 500 грамів. Але мені здається, по якості буде краще Дуру, мабуть. Мій улюблений Сейверт, 105 гривень. Чудово. Ну, але це велика упаковка, да. Всі гроші на мило віддати можна зараз. Зі знижкою зараз непоганою фарби для малювидло. Для чого воно малювидло? Коротше, жіноче малювидло. Тіні. 75 гривень зараз ось такі. Ось такі можна придбати зі знижкою. 50% в упаковці, 4 кольори. 50 гривень, 50% знижки. Ці також бачу зі знижкою 50%, так що зверніть увагу, будь ласка, непогані акції, ціни на мальовидло. Навіть гарні очі можна придбати, були 30, зараз по 20. Тональна основа також зі знижкою, бачу, навіть по 50% знижки, можна придбати за 40 гривень, тут по 60 гривень, ось такий подвійний іде, вже хтось мазався ним, і ось такий по 80 гривень. Що це таке? Суніса, а я читаю сауна. А, це цей гамаш, чи як він? Як він? Кушун. Гамаш. 80 гривень. Ой, дивіться, я хотів сказати кліма. Тонер аут. Темпер аут. 143 гривні. Бачу зі знижкою. Але так все порозкривали, дівчата. Некрасиво. Так. Бачу зі знижкою парфумки.
завжди вчасно. Копієчка тримає баланс. А ось тут непогана акція. Зараз 2 дорівнює 4. Можна придбати 2 тканеві маски. Бачу, вже навіть порозбирали, порозкуповували. Заплатити за 2, а отримати 4. Тобто за 50 гривень 4 маски вийде. Це непогана акція. Більше ніж 80% наших комунікацій. Так що зверніть зараз увагу. 2 дорівнює 4. Також акція 2 дорівнює 4 на маски для обличчя. Мабуть, оці не йдуть, правда? Мабуть, тільки оці тканові, да, я зрозумів. Усі тканові маски зі знижкою, ну, в акції. За 50 гривень 4 штуки вам вийде. І навіть патчі. А на що ж стільки багато патчів? Просто це входить в акцію. 2 дорівнює 4. Ну добре, ходіть далі. Дивлюсь, що це таке? Це освіжувач, гелевий освіжувач. Можна навіть не тільки в автомобіль, можна якийсь маленький шафку якусь. 50 гривень. Я не думаю, що воно допоможе від кісточки. Але якщо б воно допомагало, то було б чудово. Фіксатор, коректор. Зі знижкою туалетне качення. Ну, деколи приходиш, акції повторюються або продовжені. Тривають акції на карму 33 гривні. Чи карма. Сарми немає, да? Так, зі знижкою хороші ціни. Я ще минулого тижня показував на таблетки для посудомийної машини. Фейрі 27 штук 250 гривень. Хороша ціна. Оці я не знаю, тут 20 штук. Також для посудомийної машини по 100 гривень. І фініш 249 та 229 Somat. Так, ось цей Фері Екстра Плюс по 108 гривень, тут 650 грамів. Я думаю, що він непоганий. До речі, хто користувався цим Фері Екстра Плюс, залишайте коментарі, чи він кращий від ну, цього звичайного Фері. Так, акція на губки від торгової марки Хата Багата. 5 штук, 15 гривень. Вологопоглинаючі губки, 3 штуки в упаковці. А ось такі можна придбати за 35 гривень, 3 штуки. Зараз 25% на усі чашки від цінника. Тобто ще треба віднімати ціну. Ціни стоять без знижки. Ну от, ще дуже хороша акція. Мінус 25 на усі чашки. Я тут знайшов цукор, але дивіться, він йде першої категорії. І цілий кілограм. Це не третя категорія, як в іншому магазині, а перша. Діамант. Хто його купував, залишайте, будь ласка, коментарі. Будемо чекати. І я буду вдячний вам, якщо ви напишете для нас за цей цукор діамант. Я вийшов, забув з вами попрощатися в цьому відео, але ми з вами скоро зустрінемось.